З отриманої пенсії першочергове завдання – розплатитися за комунальні послуги, каже пенсіонерка Олександра Клімович. Дуже важко. Та ще при тому, що після тих двох операцій получиш ту пенсію, в першу чергу відложуєш комуналку, потім аптека, а остальне все – магазин. За червень за воду та водовідведення заплатила 350 гривень, говорить пенсіонерка Ніна Ковтун. Пенсії у 2000 гривень, каже, не вистачає оплатити всі комунальні послуги. Я отримую 2520. Її не вистачає навіть оплатити теплокомуненерго. Все оплачує син. Моєї пенсії, якби оце повністю все платити, то треба 2 місяці збирати. Пенсія дуже мала. До збільшення вартості тарифу, пояснює, не готова. Економить приходиться. І дуже. Якби ми не економили, то я представляю, скільки б це ми платили. А особливо літом. Жара. Купаються утром і вечором, а стірка. За рік здорожчала удвічі вартість реагентів, електроенергії та пального, коментує тему заступниця директора Черкаського водоканалу Світлана Лісковець. Нам ніхто не відпускає у борг. Тобто реагенти, електроенергію нам потрібно розраховуватися постійно. Не може бути на сталому рівні тарифи 22-го року. Ціни інші сьогодні. Ми маємо збитки. Від січня 22-го року тарифи на воду та водовідведення не переглядали, додає пані Світлана. В результаті інфляційні процеси, в результаті матеріальні ресурси, ціни на матеріальні ресурси, на енергетичні ресурси, на ту ж саму заробітну плату вони змінилися, кардинально змінилися. І лише от за 5 місяців цього року ми отримали збитки по собівартості біля 40 мільйонів. Тариф, який пропонувала з 1 липня затвердити Національна комісія з державного регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, президент Зеленський скасував 3 липня. Верховний головнокомандувач в період воєнного стану висловився проти рішення про перегляд тарифів на водопостачання та водовідведення, що є самодостатньою підставою для скасування прийнятого комісією рішення. При цьому прем'єр-міністр України наголосив на необхідності проведення додаткових консультацій щодо такого рішення. У зв'язку з цим пропоную скасувати постанову від 29 червня 2023 року відповідно до переліку, який оприлюднений в проєкті рішення і розміщений на офіційному сайті комісії. Але збільшення тарифу дозволило б компенсувати збитки. Під час сесії міськради сказав директор водоканалу Іван Сухарьков. По моїм колегам із інших водоканалів вже заборгованість по електроенергії складає 2,2 мільярда гривень. Многие водоканалы через 2 місяці могут встать, то есть места останутся без воды. Та звернувся до депутатів підтримати рішення. Прошу вас підтримати та включити порядок денний наше звернення о том, щоб передбачили за рахунок державного бюджету цю разницю в тарифах. Зараз це різниця примерно 158 мільйонів гривень на рік. Або зняти такий все вот это заперечення і прийняти тариф існуючий, який затверджен НКРЕ. Депутати міськради звернення Сухарькова до уряду ухвалили одноголосно. За 28 прийнято. Наталя Стеренець, Марія Гаврилян, Тамас Горозія. Суспільне новини Черкаси.